Тут і зараз ми повинні вирішити питання про ваше ім'я. Моє ім'я? Так, мем. Звичайне ім'я. І це ім'я, яким зватимуть королеву. Не думаю, що це має таке важливе значення. Мене звуть Єлизавета. Хай живе королева Єлизавета. Вам теж все це остогидло, і ви почуваєтесь самотнім. О, так. Тому так важливо мати когось поряд. Ви ж розумієте, що ваша робота полягає не в титулі, а в ній. Ви повинні любити і оберігати її. Вона і є вашим обов'язком. Ми маємо нового правителя. Вона молода, і вона жінка. Я полечу з нею. Ні, сер, якщо ви не заперечуєте, у корони є привілеї. Вам не здається, що я надала б перевагу залишатися у тіні? Подалі від чужих очей. Незалежно від того, що скаже Вінстон Черчилль, ти повинна пам'ятати, що ти... Ніхто. Королева Англії. Твоє правління, Єлизавето, збіглося із часом, коли людство знаходиться на порозі катастрофи. Ти моя королева чи моя дружина? У мені живе дві людини, і сильний чоловік схилився би перед обома. Я не схилятимусь перед своєю дружиною. Твоя дружина й не просить цього. Так, але моя королева наказує мені. Так. Можливо, зробиш виняток для мене? Ні. Що це за шлюб? І що це за сім'я? Мені треба поговорити з сестрою. Негайно! Я усвідомлюю, що оточена людьми, які цілковито впевнені, що можуть виконати цю роботу краще. Сильні особистості з сильним характером. Але на щастя або на превеликий жаль цю корону ношу саме я. На моїх очах зростало три покоління монархів, яких навчали знати межу між особистим життям та обов'язками. Тобі не можна припускатись їхніх помилок. Корона повинна перемогти. Повинна завжди перемагати.